танц, боулінгу, безліч вечірок, дискотек та шоу-програм. Так цьогоріч святкуватимуть студенти День своєї покровительки Тетяни. І вже традиційно майбутні медики, фінансисти, економісти та педагоги закружляють в танці на щорічних студентських балах. Вінниця фактично єдине місто в Україні, яке таку традицію розвинуло саме для нашого міста. І ми маємо величезну кількість балів, які будуть відбуватися у вищих навчальних закладах міста. Це будуть 18 балів, які сьогодні так заявлені. Вони будуть проходити починаючи з 25 січня і до 25 лютого. За підсумком цих балів будуть вибирати найкращі пари, які зможуть потрапити на підсумковий бал міського голови, який буде вже традиційно 1 березня. На нього потрапить іще сотня хлопців та дівчат, які стануть лідерами голосування серед своїх сокурсників. Участь в міському балі – безцінний досвід, кажуть ті, хто вже на ньому вальсував. Це не лише нові знайомства, а й незабутні враження. Бал мене ще більше почав надихати на нові ідеї, на нові танці, на нові композиції. Мені ще більше захотілося працювати, навчити, допомогти, комусь показати. Хочеться зробити щось своє таке наподобі балу, щоб також показати людям, наскільки це цікаво. Це дуже допомагає підняттю самооцінки дівчини, самодостоїнства. Тобто я приглашаю вас прийняти участь в цьому мероприятии. І я думаю, що ви отримаєте незабуваємо удовольствие від прекрасних платів, причосок, нарядів. Святкування Дня студента у Вінниці розпочнеться в п'ятницю 25 січня турніром з боулінгу. На його учасників чекають дипломи, призи, гарний настрій та святковий торт. Участь в змаганні безкоштовна.